Вітаю всіх глядачів телеканалу Київ. Що ж, офіційно, перший понеділок весни стартував. А отже, перед тим як переходити до прогнозу на сьогодні, пропоную підбити невеличкі підсумки останніх трьох місяців. Так, от, друзі, з'ясували, що ця зима була найтеплішою за останні 140 років. Погодьтеся, завжди приємно, особливо не докладаючи жодних зусиль, стати безпосереднім учасником такого історичного метеорекорду. Ну а тепер давайте від. До рекордів переходити до наших синоптичних метореалій. Отже, за попередніми прогнозами синоптиків українського гідрометцентру сьогодні протягом дня до Києва надійдуть атмосферні фронти з заходу і принесуть із собою невеликі дощі. Щодо атмосферного тиску, то він буде дещо зниженим. Його значення становитимуть від 740 до 745 міліметрів ртутного стопчика І це може бути. Причиною поганого самопочуття у мета залежних людей, тому бережіть себе і побільше відпочивайте. А от значення температури сьогодні досягнуть позначки 7-9 градусів вище за ноль. Вітер сьогодні переважатиме південного напрямку помірних швидкостей, але в другій половині дня він трохи. Посильніше, тому подекуди можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. У деяких районах Києва, зокрема там, де зосереджено багато висотних будівель, вітер може бути більш сильним. Це особливо стосується Шевченківського, Печальського та Святошинського районів. Україні, що у більшості регіонів сьогодні переважатиме погода без опадів за винятком західної, відницької та Житомирської областей там в день буде хмарно та дощитиме внаслідок проходження атмосферних фронтів. Вітер очікується південний, проте у Карпатах, а також у північних областях, можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температурний фон буде досить високим. А в день повітря прогріється до 5-10 тепла. На заході країни місцями до 13. і лише Же у Карпатах ще збережуться невеликі морози. Сьогодні там випадатиме мокрий сніг, а температура становитиме від трьох морозу до двох тепла. У Європі сьогодні переважатиме хмарна дощова і вітряна погода, так як практично а, на всю західну, центральну та південну частину Європи охопила потужна барична улоговина на Балканах в Італії та Португалії. Місцями можливі сильні дощі. Тож, якщо ви плануєте закордонну поїздку, візьміть це до уваги. До речі, на європейських та вітчизняних гірськолижних курортах є досить високий ризик сходження лавини. Ну а тепер давайте поглянемо, що відбувається на курортах. Там бачимо. Шарм-Ель-Шейху до 25 теплих градусів у Дубаї до 28. І на останок хочу додати, що загалом цього тижня у столиці переважатиме погода без опадів, і лише в окремі дні пройдуть невеликі дощі. А от температура повітря вже буде по справжньому весняною. середині тижня денні максимуми за попередніми прогнозами досягнуть аж 14 тепла. Тож весна цього року справді прийшла чітко за розкладом, і ми цьому неабияк радіємо. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Все. Бажаю вам чудового настрою за будь-якої погоди до нових зустрічей.